Дякуємо Діні Вонг за новини. З вами знову ранкова студія. Сьогодні в нас у гостях талановиті діти і їхня мама, так сказати, якщо можна. У нас у гостях Валентина Івченко, голова обласної організації Національної спілки кобзарів України. А разом із нею до нас у гості прийшов Іван Бондар та Назарій Кульбако. Це наші юні таланти. Юні кобзарі. Так, юні кобзарі. Дякуємо, що ви завітали до нас. Доброго раночку. І у нас така, знаєте, жвава розмова була навіть от за 2 секунди до ефіру, я так підкажу глядачам. Бо ми, знаєте, побачили всю цю красу і навіть не знали, з чого починати. Але у нас є інформаційний привід, правда? У нас є... Конкурс. Так, будемо говорити зараз про конкурс. Розказуйте, що буде відбуватися? Взагалі, що це буде за конкурс? 5 числа, в понеділок, у нас розпочинається 6-й вже по за рахунком, всеукраїнський конкурс юних кобзарів, бандуристів, хлопців. Це єдиний конкурс на Україні саме хлопців. Кобзарська юнь України. З'їдеться дуже багато дітей, хлопців. Вони хвилюються і готуються, бо знаю, що вони їдуть в кобзарську столицю в Чернігів, де була у нас прославлена музична фабрика, її бандури по всьому світу. На жаль, її вже немає, але це такий дуже сумний епізод з нашої історії. Бандури ми дуже бережемо. З'їжджаються хлопці, 80, взагалі учасників буде 80 хлопців, і їх викладачі, які будуть представляти свої творчі роботи. І, звичайно, це буде такий, творче змагання. І творчі представлення своїх програм, бо багато їде з Західної України, і це Львів, Чернівці, Волинь. Ми знаємо, що у них дуже цікаві програми, нам, як викладачам, цікаво послухати. І їм завжди цікаво бути в нашому місті, тому що вони дуже люблять Чернігів, завжди приїжджають на конкурс. Ми організовуємо також екскурсію по нашому місту, бо ми вже, коли ми йдемо мимо наших гармат, то ми, може, інколи і не звертаємо уваги, а для них це дуже велике диво, вони фотографуються, і вони дуже-дуже люблять наше місто. А чому саме цей конкурс для хлопчиків? Чому немає дівчаток? Тому що... Ви зберігаєте образ кобзаря? Конкурсів у нас зараз, ви знаєте, що бандура зараз буває, має такий дуже стрімкий розвиток і дитячого виховання музичного, і професійного. Але хлопці, тому що у нас в Чернігові, всі це знають, найбільше хлопців займається. Це ми започаткували ще колись із Василем Григоровичем Нечепою, народним артистом, нашим кобзарем чернігівським, коли він привів хлопчиків до мене із свого сина, із хлопцями. І з того часу закрутилось, і зараз у нас вже 45 хлопців вчиться тільки в нашій музичній школі. Можете собі, жодна музична школа не має стільки хлопців. І з'явилось таке бажання, тому що конкурсів багато, і довгий час це був, ви знаєте, спочатку кобзарський інструмент, а потім дівчата перехватили, і дівчата співали цей тріо, і соло, і зараз багато дівчат навчається і в музичній школі, і в академії, і в професійному плані. Але ми все-таки хочемо, щоб бандура звучала у чоловічих руках. Я думаю, що варто вже звернутися саме до кобзарської юні, яка у нас присутня. Назар такий маленький, а бандура така велика. От ви скажіть, що вас саме привело до цього інструменту? Чому ви обрали собі от саме такий, не гітару, там, не фортепіано, яке, до речі, у нас теж є? Чому не фагут якийсь, так. Саме цей інструмент? Тому що це народний український інструмент, його ніде нема, тільки він наш, український, і мені подобається на ньому грати, у мене є бажання. А як давно ти граєш на ньому? Вже 7 років. Вже 7 років, так? А перед цим займалася його сестричка старша, вона зараз в академії вже навчається музичній. І вони іще з сестричкою, в нього ще одна сестричка є, і також вони також так. Займаються це у нас. Це сімейне, це добре. І Ваня, Ваня дуже любить і бандуру, і все, якби душа його, він сьогодні нам заграє. А ти, щодо Назарчика? Ти такий маленький, а як давно ти займаєшся? Уже
4 роки. Клас! А чому ти обрав саме цей інструмент? Тому що це народний інструмент, його ніде немає. Його робили в давнину. Є тільки львівська фабрика, де роблять бандури. І все. Ну, колись і Чернігові робили так, але все ж таки. Ти співаєш, так? Це у нас вокаліст, він буде співати, тому що тут будуть у нас на цьому конкурсі різні номінації інструменталістів і вокалістів. І Назар представляє номінацію вокалістів. Яку пісню ти будеш співати? Розкажи їй. Я буду співати дві пісні. Є «Козак Торбини щастя» та «Козацька юнача». «Козацька юнача», тому що обов'язковим твором для вокалістів є патріотична пісня. Ну, зараз такий час, що обов'язково і особливо в Україні треба, потрібно всім і викладачам, і мамам, і взагалі всій нашій спільноті виховувати наших дітей, хлопців, особливо хлопців в патріотичному дусі, бо так, ми будемо тривати за вас кулачки, ви такі хороші. Так. Я думаю, що у вас все вийде. А розкажіть, це взагалі конкурс? Він це гонка за першістю, чи це за якусь винагороду? Чи просто показати здобутки? Винагороди будуть. Будуть медалі золота, срібна і бронзова по кожній віковій категорії, тому що найменшому представнику цього конкурсу, конкурсанту, буде 6 років, найстаршому 16. Так що будуть різні вікові категорії. І ще також різні жанри. У нас є солісти-вокалісти, солісти-інструменталісти і ансамблі. Ну і також ансамблі різні, починаючи від тріо, закінчуючи великим колективом, великими колективами, такі як у нас от «Соколики» будуть виступати, також змагатися. Ну і у нас буде дуже представницьке журі на чолі з головою Національної спілки кобзарів України. Це Єсипок Володимир Миколайович приїжджає, він буде головою журі. Зі Львова два члени журі, це заслужені артисти України і видатні педагоги бандури. І з Волині також Тетяна Петрівна приїжджає, теж дуже такий креативний викладач бандури. Діти як музичних шкіл, музично-естетичних шкіл, так і музичного училища. Найстарша категорія – це буде музичне училище, перший-другий курс. А переможці ось, вони будуть потім ще десь виступати, їх, можливо, кудись за кордон запросять на виступ. Кордон. Ви знаєте, що це було прекрасно за кордон. Хоча «Соколики» виїжджали за кордон. Ми були в Чехії, в Болгарії, в Сербії. Ну, і якщо по закордону вже зараз брати, ви знаєте, що за кордон це вже і Білорусія, це вже і Молдова, і різні країни. От, так що ми виїжджаємо, але, на жаль, зараз ви знаєте, яка скрута у нас фінансова, тому, звичайно, хотілося б показати. Показати бандуру. Треба, щоб вони самі зацікавились і запросили, бо дійсно це унікальний інструмент, він є тільки у нас. Дивіться, у мене таке запитання. Останнім часом є така тенденція, що такі народні інструменти, зокрема бандуру, залучають там до сучасної музики. Да? По-перше, так. Чи можна на бандурі грати щось, ну, не з традиційної української музики, а щось імпровізувати або грати якісь рокові так, твори. Це, як ви ставитесь до цього? Грають зараз, ми ставимо дуже позитивно, тому що бандура зараз висвітлена в інших, в різних жанрах, але і рок, і джаз – це дуже складні, складна робота, так сказати. І цим займаються уже музиканти-професіонали, звичайно. Тобто ви, хлопці, ще не імпровізуєте? Вони пробують, жанрах? Вони пробують, але звичайно, що це музиканти-професіонали, які вже закінчили музичну академію. Це у нас і Роман Гриньків, і Матвіїв Георгій, і Джусь Дмитро, який пише. Вони пишуть самі твори ці, бо, звичайно, такі твори ще композитори минулого не складали, а вони самі зараз працюють над цим репертуаром, і самі як виконавці, і як композитори. І нам завжди цікаво, дуже, дуже цікаво послухати це. Так, ну, в мене є таке невеличке прохання до Назара. Ти так тримаєш? Дійсно. Розкажи нам трошки про специфіку. От кожна струна відповідає от
ну, одній ноті. Чи mm-hmm. як в гітарі так. треба акорди якісь ще притримувати? Ні? Ну, розкажи нам трошки, от специфіку гри на бандурі. Невеличкий майстер-клас для нас проведи. Ми так розуміємо, тут... Це у нас що? Це баси. Це баси. А, це баси. Так. Угу. Ми лівою рукою граємо. А скільки тут октав взагалі на бандурі? Чотири октави. Чотири октави, так? Же в нас, так? Да. Угу. Тобто тут, як на гітарі, не треба тут акорди якісь притримувати. Ні, придавлювати нічого. А кожна струна відповідає своїй ноті. Своєму звуку, угу. так. І йде тут як фортепіана фактура, угу. і акордова, і інтервальна фактура, терції, сексти, октави, ну, якщо ви музиканти, то розумієте. Ну, так, так. Я чув такі слова. Ну, тут, я так зрозумів, це як і бас-гітара, і звичайна акустична гітара, два в одному. Так, це дуже складний інструмент. Бандура дуже складний, так. І важкий інструмент. І тяжкий, можна я так спробую? Тяжкий, хлопці, так. А ви на чомусь ще вмієте грати? Наприклад, якщо ви опанували бандуру, вже на гітарі там щось заграти простіше буде, чи на фортепіано? Чи? Розкажіть, на чому фортепіано? Ви ще вмієте грати? Чи не опановували? Ну, раніше я грав на фортепіано. Ну, проходили вони обов'язково угу. фортепіано. Два роки тільки. І угу. вокал, сольфеджіо, музлітературу, ну, як в музичній школі всі діти. Тобто ще. Це хибне припущення, що після бандури там взяти гітару? Ні. Гітара – це зовсім, зовсім інше. Гітарі, я ж кажу, там треба ще пальцями окремі акорди брати, так, притримувати. Так. Там є також октави різні. Там зовсім інша специфіка. Тобто так. все ж таки ближче до фортепіано, і вам простіше. Ближче до фортепіано, по фортепіанній фактурі. Угу. А от теж до хлопців хотілося б, вони щось мовчать. А яку ви для себе музику слухаєте вдома, от, сучасну якусь? Чи... Краме запитання. Чи класичну? Тільки не соромтеся. Я слухаю сучасну музику. Да? Яку? А яку? Сучасну, от що так? тобі подобається зараз? Ну, мені група подобається. А які? Время і стекло. Там можна «Время і стекло» заграти на бандурі? Підібрати. Нічого, в нього ще все попереду. Ні, напевно, просто, що «Время і стекло» там значно все простіше, а бандура – це вже рівно. А тобі що подобається? Тьоска. Багато чого, але не можу сказати точно. А на бандурі пробував грати? На бандурі… Металіку, якщо можна. Ні. На «Синелс Метерс». Або Бон Джові. Я пам'ятаю, коли починала грати на гітарі, також я любила Металіку або Бон Джові. А з чого ви починали? Ти починала грати на гітарі? Так, уявляєш, це секрет, ви не знаєте. З чого ви починали? Українські народні? Ну так, да, українські народні. Спочатку такі прості дуже, наприклад, дощик, там сонечко, ну, називаються. Іде дід, баба наварила щуки. Починали з легесеньких, але все ж таки перейшли і вдосконалювали свої навички. І хотілося б вже почути, як ви граєте. Досить вже розмовляти. Якщо у нас є вже всі інструменти, давайте будемо почнемо, мабуть, з Назара. Щось зімпровізуємо, так? Так, Назар. Назарчику, давай. Маленький фрагмент. Козацька юнача. Ну, давай. От, бачите, як. Важко це. Це дуже важко. Так, давай під наші аплодисменти. Заспіваймо, хлопці, тай на повні груди, хай степи почують гори і лани. Грає ще й співає. Ну, так. Вокал такий молодець, шикарно так. співпадає з цими з нотами, з гармонією, все. Взагалі, раніше бандура була, це як акомпануючий інструмент. Mm-hmm. А потім, дякуючи таким композиторам, от сьогодні Ваня вам заграє твір, який він готує до конкурсу, це Дремлюга, Микола Дремлюга. «Прелюдія і фуга», і саме такі композитори, як Дремлюга, М'язко, Баштан, вони вивели цю бандуру як самодостатній, саме інструментальний, інструментальна музика, інструмент.
і звучить інструментальна музика великих композиторів, класиків, всесвітньо відомих, Баха, Бетховена. От сьогодні буде в нас італійського композитора Ваня. Мені вже хотить послухати. Давайте, приступаємо. Давайте показуємо нашому серйозному Ваню. Зграє так нічого, чи так бандура? Ні, все добре. Наші хлопці-оператори Ваня заграє знаменитого композитора італійського. Який знає весь світ. Який знає весь світ, вона мені дуже подобається, в неї дуже багато почуттів. Доменіко Скарлатті, соната, переклад з клавірної музики. У мене вже мурашки по шкірі, давайте починати. Ми по шкірі – це не те слово. Так, і ми бачимо, як ви переживаєте за своїх хлопчиків. Ви так слухаєтесь в кожну ноту, ніби ви граєте ви зараз. Ви знаєте, народження музики – це дуже такий, як таїна така, і процес дуже довгий, із нот, які маленькими чорними нотками по-білому написані, і потім з цього народжується музика. Ця дитина дуже довго працює, щоб вона дійсно зазвучала. Другий твір – це саме нашого композитора, корифея нашої композиторської школи, якого ми в минулому році відмічали таку дату 100 років з дня народження Миколи Дремлюги. Це класик, наш композитор-класик. Це прелюдія фуга. Зараз Ваня маленький фрагмент з фуги, мабуть, така також динамічна, патетична така музика. Ну, давайте послухаємо. Будь ласка. Ми не будемо відкривати всі секрети, всі можуть прийти, це відкритий конкурс, можна прийти в наш зал і послухати всіх конкурсантів. Там, запрошуйте глядачів, от зараз у вас є така нагода, куди, коли. По-перше, нам дуже приємно, що сьогодні вранці звучить бандура, сьогодні ранок пам'яті Корюківської трагедії, тому ми, звичайно, будуть звучати на конкурсі і жартівливі пісні, але сьогодні нам захотілося таку музику, яка співзвучна із тим сумом по нашим пращурям, які загинули в такій страшній трагедії. Але будуть на цьому конкурсі і жартівливі пісні, звичайно, веселі пісні, і музика, і сучасна музика. І це все відбудеться 5 числа відкриття, 5 понеділок відкриття о 15:30 у великому залі музичної школи Шевченка 23, музична школа номер 1 імені Стефана Вільконського. І запрошуємо всіх чернігівців відвідати це наш захід. Так, друзі, приходьте, ми за вас будемо тримати кулачки, у вас все вийде. Ви дуже круті, дякую, що прийшли. А зараз вже час переглянути кліп.